Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. 41 населений пункт звільнено. Я дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування, Збройні сили, розвідка, спеціальні служби, усім. А особливо відзначу бійців 28-ї окремої механізованої бригади, 46-ї десантно-штурмової бригади, 60-ї окремої піхотної бригади і 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, тих, хто реалізовує наступальні дії. Дякую вам, хлопці. Зараз ми всі щасливі бачити, як українці, що залишились в окупованих селах і містах, зустрічають наших воїнів. Багато хто зараз майже щогодину звіряє, куди ж дійшли наші підрозділи і де ще піднято наш державний прапор. Але, радіючи, всі ми маємо пам'ятати зараз і завжди, що означає цей рух, що кожен крок наших сил оборони – це життя наших воїнів. Життя, які віддаються за свободу для українців. Усе, що відбувається зараз, досягнуто місяцями жорстокої боротьби, досягнуто і хоробрістю, і болем, і втратами. Це не ворог йде, це українці великою ціною женуть окупантів, як і на сході нашої країни, на Харківщині, як ще раніше на півночі – Київщина, Сумщина, Чернігівщина, зараз – Миколаївщина, Херсонщина. Маємо пройти увесь шлях на полі бою та в дипломатії, щоб на всій нашій землі, по всьому нашому міжнародно визнаному кордону були наші прапори, українські прапори і більше ніколи жодних ворожих триколорів. Це буде. Фактично, одразу за нашими воїнами у звільнені райони йдуть ті, хто відновлює всі умови для нормального життя. Перше і базове – це розмінування. Окупанти залишають по собі тисячі мін і боєприпасів, що не розірвалися. Я часто чув оцінки, що очищення України від російських мін вимагатиме десятиліть часу. Ми не можемо стільки чекати, ми повинні за роки зробити те, що десь ще в світі могло відбуватись десятиліттями після боїв. В першу чергу розміновуються будинки, соціальні об'єкти, комунікації, дороги, увесь простір життя людей. Але окупанти мінують все. Лінії електропередач, будівлі підприємств, поля, ліси. На піку мінного забруднення в Україні ми мали 300 тисяч квадратних кілометрів небезпечної для життя території. Сьогодні, завдяки справжньому героїзму українських саперів і піротехніків, наших рятувальників і усіх, хто їм допомагає, площу, забрудненою мінами і боєприпасами землі, вдалося скоротити. Тепер залишилось для розмінування близько 170 тисяч квадратних кілометрів. Зокрема, це і у найскладніших місцях. Там, де бойові дії ще тривають. Там, де ворог ще додасть замінувань перед своїм відходом. Як це зараз у Херсоні. Плюс ліси, плюс величезна площа полів. Я вдячний нашим партнерам, які вже реалізують проекти допомоги в розмінуванні. Це США, Канада, Великобританія, а також Данія, Норвегія, Естонія, Австрія, Польща, Японія, Швейцарія, Швеція, Словаччина, структури ООН. Свій особистий внесок може зробити і будь-яка людина на землі, усі, хто підтримує Україну через нашу благодійну платформу United24. Зокрема, завдяки такій допомозі вже придбали першу найбільш ефективну машину для розмінування «Армтрек 400», яка зараз працює на Харківщині. Вона за годину проходить 1,5 гектара, повністю гарантуючи знешкодження мін. І передусім очищує територію вздовж лінії електропередач, щоб могли працювати енергетики і відновлювати постачання. Будемо додавати ще таку і іншу подібну техніку і пришвидшувати розмінування всюди, куди ми повертаємо наш прапор, наше нормальне українське життя. У звільнені райони одразу за воїнами йдуть і сили Національної поліції. Сьогодні поліція зайшла в Калинівське, Бобровий кут, Євгенівку, Коцюбинське та Снігурівку. Там розпочали стабілізаційні заходи. Провів сьогодні дві важливі телефонні розмови. З прем'єр-міністром Британії обговорили подальшу оборонну підтримку нашої держави. Обмінялися оцінками триваючих операцій на передовій. Готуємось до важливих міжнародних подій наступного тижня, зокрема до саміту
двадцятки. Координуємо позиції з партнерами, з прем'єр-міністром Канади також обговорили G20, наші ініціативи в ООН, маємо важливі проекти резолюцій, які пропонуємо підтримати Генеральній асамблеї. Окремо пройшлися по тим лініям оборонної і безпекової взаємодії, які вже є з Канадою. Плануємо розширювати співпрацю. Завтра у графіку ще є важливі переговори. Хочу сьогодні також подякувати Нідерландам за черговий крок на посилення нашої оборони. 100 мільйонів євро спрямовуються у фонд підтримки нашого захисту. Ці кошти, а також кошти від інших партнерів, будуть використані для закупівлі техніки безпосередньо у виробників і працюватимуть на перспективу. На те, щоб Україна ставала тільки міцніше. Ну і ще одне. Сьогодні маємо оголошення нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Важливі засоби протиповітряної оборони. Якраз те, що треба, те, що ми просили. Слава усім, хто воює і працює заради нашої держави і нашим людям. Дякую усім, хто допомагає. Вічна слава усім, хто віддає життя за Україну і хто своє життя віддав. Слава Україні!